Доброго вечора. Добрий Я вечір. з Очакова. Дуже з великою повагою відношусь до вас, пане Айдер. Хотіла задати питання вашому гостю. Давайте. Скажіть, будь ласка, я особисто переживаю за вибори. Я прихильник президента діючого Порошенко. І ви знаєте, я навіть не знаю, як сказати свою тривогу. Якщо наш народ зробить таку велику помилку і вибере, наприклад, Юлію Тимошенко, якій я не довіряю. Як ви вважаєте, прогноз ваш? Хотілося б почути вашу думку. Я не лізу ніколи ні в Ванги, ні в Касандри, але я вірю в мудрість українського народу. Це по-перше. І мудрість українського народу проявляється в тому, що коли він навіть робить кроки, які всім здається дебільними, але потім, коли проходить час, ми бачимо, що це були єдині вірні кроки. І я можу сказати на дуже свіжому прикладі. Коли український народ в 10-му році вибрав Януковича, то всім, і в тому числі мені, здавалося, що більш дебільного вибору бути не може. Але зараз я розумію, що це був єдиний правильний вибір. Чому? Тому що якщо би ми вибрали б, наприклад, Тимошенко, то ми б зараз би сиділи в глибокій сраці. Не було б ніякого Майдану. А саме вибір Януковича потім спровокував Майдан. Я не знаю, чим думає цей народ, коли він вибирає, але, можливо, там більше Ванг і Касандр, ніж в мені сидить. Просто уявіть собі, це те, що я казав, що ми не можемо трактувати події в той час, коли вони відбуваються. Нам здається, що це погано, невірно, але зараз я бачу, що це єдиний був мудрий крок українського народу. Можливо, я таким чином відповів на ваше питання.